Попередньо встановлено, що 19 березня увечері на автодорозі з сполученням Тернопіль-Львів-Раваруська у селищі Золочівського району Львівської області, автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої «Драгер», водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого».